Це величезна втрата. І не тільки для нас, для України. Сьогодні ми ховаємо справжнього сина цієї держави. Батька, дідуся. Я знав особисто Олега Володимировича. Справжній офіцер. І командир. І не тільки батько для своїх дітей. Він був батько для всіх хлопців, які з ним служили. Тяжко говорити. Сум і біль переповнює всі наші серця. А також люта ненависть до ворогів. Дорогий Олег Володимирович, спи спокійно. Ти віддав своє життя за майбутнє всіх поколінь, які будуть жити і народжуватись на цій землі. Шановні рідні, прийміть співчуття. Дивіться, скільки людей прийшло попрощатися сьогодні. Тому що це була дійсно людина з великої букви. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!